Ганна письменна разом з онукою заповняє документи на отримання продуктових наборів у штабі допомоги вимушеним переселенцям. Через повномасштабну війну Росії проти України жінка переїхала у квітні із Бахмута Донецької області разом з родиною. Ми в самому Хмельницьку знімаємо квартиру, тому що нас багато. Дочка з трьома дітьми і батьки – пенсіонери. Тут ми одержували і одежу раніше, але зараз вже немає. Продуктові набори, і так як у нас маленька дитина, отримуємо памперси, там дитяче якесь харчування. Так що і кровать ми заказали, повинно бути ліжко. Набір продуктів може отримати раз на місяць у штабі допомоги для вимушених переселенців людина, яка переїхала через повномасштабну війну, розповідає керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлія Сабій. За її словами, продукти закуповують за кошти бюджету громади. Вартість одного набору – 400 гривень 20 копійок. Лія, макаронні вироби, гречка, рис, чай, консерва, є рибна. Потім свинина тушкована і печиво, і цукор. Для отримання такого набору потрібно мати із собою документи та заповнити заяву, розповідає працівниця штабу Людмила Горобняк. Допомагаю заповнювати документи. Людина має з собою мати оригінал довідки ВПО, ідентифікаційний код та паспорт. 38 тисяч внутрішньо переміщених осіб зареєстровані через управління праці та соціального захисту населення в Хмельницькій громаді. Про це розповідає Юлія Сабій. За її словами, продуктовий набір на кожну особу ці люди можуть отримати раз на місяць. За потреби можна взяти борошно та крупи додатково. Це робила Ірина, яка переїхала з Херсонської області. Муку дають, горох дають. У нас ще не закінчилось, то ми не брали. У нас при ресторані «Жовтневому» продовжує працювати соціальна їдальня для внутрішньопереміщених осіб. І так само там є інформаційний центр, де ми співпрацюємо з центром зайнятості і пропонуємо працевлаштування. У штаб благодійники можуть приносити одяг для вимушених переселенців, каже Юлія Сабій. За її словами, зараз є потреба в теплих речах. Це зимове взуття, звичайно, що на раніші періоди це осіннє взуття. Ми просимо, щоб до нас приносили по можливості ковдри, подушки, постільну білизну. Ми просимо на штаб допомоги вимушеним переселенцям приносити одяг сюди. Тут же ми будемо дивитися, який він, і через виставкову залу торгово-промислової палати, де в нас є видача одягу для внутрішньопереміщених осіб і малозабезпеченого населення, громади, та можна буде, звичайно, що його отримати. За словами Юлії Сабій, щодня штаб допомоги вимушеним переселенцям відвідують 300 людей. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.